Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні середа, невеличка закупка в АТБ. Тому поїхали, покажу, що я купила. Купила ось таку водичку моршинську, 1,5 літра. Така моршинська у нас коштує 20 гривень 30 копійок. Далі взяла ось такі круасани. На них була знижка, тому, в принципі, я їх взяла. 185 грам, 63 гривні, 90 копійок. Далі взяла ось такий майонез провансаль, на нього теж була знижка. Дуже нам подобається, в принципі, цей майонез, але я так беру, що є по акції, в принципі, і беру. Тут 150 грамів і коштує майонез по акції 16,90. Ще взяла куряче філе, воно теж було по акції, хочу його відварити і зробити млинці з м'ясом. Ну, побачимо, як воно вийде, в мене не вийде. Так, і у нас куряче філе коштує 148 гривень 99 копійок. Мені обійшлось на 99 гривень 97 копійок. Зараз проходить акція на морозиво в АТБ. Там чистенько акція буває. Я дуже полюбляю це морозиво шоколадне, бо є біле, а я полюбляю шоколадне. Тому взяла шоколадне, хоча і біле теж акція є. І таке морозиво наразі коштує 14 гривень 60 копійок. Ще взяла консерви. Так, це шпроти в Алії Делюкс. Мені дуже подобається ця фірма взагалі Делюкс. І вони теж були по акції. І тут 190 грамів. І консерви коштують 54 гривні 90 копійок. Ще взяла кефір. Ось такий яготинський. 2,5%. Тут, здається, 400 грамів. Так. І такий кефір коштує 18 гривень 90 копійок. Ще взяла ось таку сметанку, на неї теж була акція, просто квашена, 15%, тут 190 грамів, і така сметанка коштує 21 гривню 30 копійок. Ще вершки взяла до кави, вони теж по акції, 10%, тут 200 мл, 19 гривень 90 копійок. Ще взяла суп, був по акції, мені подобається цей суп, хтось його готує, хтось його не готує, ось такий з беконом, це найулюбленіший, і взяла ось з куркою. Я б взяла два з беконом, але, на жаль, його вже не було, я останній забрала. І такий суп коштує, тут, до речі, 180 грамів, коштує 19 гривень 90 копійок. Ще взяла ось таку шоколадку мілку, вона була без акції, 90 грамів, тут коштує 44 гривні 90 копійок. І ще взяла ковбаску. Берем ось таку, або іншу там берем, хто мене дивиться, той знає, яку я беру. Але в цей раз взяла ось цю. Так, це ковбаска Добров, лікарська. І вона коштує 273 гривні 69 копійок за кілограм. Мені обійшлося на 96 гривень 61 копійку. Ось така невеличка, така маленька закупка. Мені обійшлося так, чек на 580 гривень. В принципі, нічого такого. А, ще взяла помідорка два жовтих, забула сказати. І мені ще дали на роботі молоко. Тому буде молоко у мене. І хочу зробити млинці з м'ясом, ну, з куркою, буду робити з куркою. Тому така невеличка була закупка. І ще ми були днями, десь два дні тому назад ми були в Рошені, хочу показати, що ми там купляли. Сьогодні ми відвідали магазин Рошен, і там з'явилися новинки, але на новинки, знаєте, встигнути неможливо. Там профітролі з'явилися з кокосом, на жаль, ми їх не застали. Але купили ось такі вафлі, і мені дуже вони подобаються, і ще такі вафлі є в АТБ, своя лінія, і теж вони смачні. Тому взяла ось такі дві упаковки, і вони, до речі, ще були по акції. Але я не знаю, коли це вийде в відео, і, ну, доречно казати, яка була ціна, може ви підете, вже акції не буде. Так, це такі взяли вафлі, і ось таке печиво взяли, теж воно було по акції, у нас дуже любить це печиво Марійка, тому я взяла один пакетик нам, а одну упаковку нам, а одну упаковку Марійки взяла. Воно дуже дійсно смачне, крихти шоколада, таке воно крихке, ну, дуже таке печиво нам подобається. Так, і взяла ось, зазвичай беру ось такі заварні тістечка. Так, вони коштують у нас по 419 гривень.
Так, але там акція діє після 8 годин, діє на всі кістечка 25% знижки. Але, на жаль, ви можете прийти в 8 годин вечора і там не буде. Ми прийшли, були, в одному магазині ми взяли ось ці кістечка, лимон і тарт, а новинку взяли в іншому магазині. Але вони у нас поруч і тому нам було зручно. А якщо не поруч, то не дуже зручно. Так, взяли ще лимон і тарт, це наше улюблене теж кістечко, і воно коштує 329 гривень за кілограм. Так, і вийшла ця новинка, встигли на одну новинку, і, до речі, там ще цукерки вийдуть з новинки. Ось такий, зараз ціну покажу, 369 гривень, це з вишнею, це типу як лимонний тарт, ось так виглядає, ну ось лимонний тарт, так. А це вишневий тарт, можна сказати, це два різні кістечка. Це таке більш ніжний лимонний тарт. Воно, знаєте, з чаєм дуже буде пасувати і з кавою теж. А ось вишневий цей тарт, тут іде вишня, потім така біленька якась, таке, ну як типу крема, ну я розріжу, зараз покажу. А і воно мені здається більш пасує до кави. І воно таке з какао, насичене смак какао, мені здається. Ну такі. Мені більше подобається, звісно, лимонний тарт, але на спробу я взяла і дуже з задоволенням з'їла. Тому це, знаєте, якби кожен вибирає своє тістечко, кожен любить своє тістечко. Зараз я вам відкрию і покажу всередині, як воно виглядає. Ось так він виглядає всередині, я його розрізала. Дивіться, така, ну, сама корзинка йде, воно з какао. Какао тісті дуже багато, і такий насичений смак. Потім така біленька, я не знаю, як назвати, прослоєчка така. І такий джем, вишневий джем. Дуже смачно, але це я скажу, хто любить більш лимонний тарт, ну так, сподобається, але лимонний тарт залишиться улюбленим тістечком. Тому пробуйте, куштуйте. Мені взагалі продукція Рошен дуже подобається. І там, я ж кажу, дуже багато вийшло новинок. Дуже хочеться спробувати це профітролі з кокосом. Але, на жаль, ми його не застали. Кажуть, що до 3 годин воно є. Так що ось такі у нас покупки в Рошені були.